Жителям Запорізького району, які переїхали до обласного центру і оформили там статус внутрішньо переміщених осіб, ніде отримувати гуманітарну допомогу. Олена Лупинос – мати 4 дітей. Переїхала до Запоріжжя торік на початку квітня. Каже, відтоді шукає, де взяти гуманітарку, адже її не дають ні в громадах, ні в місті. Двоє неповнолітніх і одна повнолітня дитина-інвалід, дочка 23 роки. Вона зі мною, у неї сім'ї нема, але вона завжди зі мною. А пробували ви отримувати гуманітарку в Комишувасі? Ні, нам кажуть, ви тут не зареєстровані, у вас у списках нема, їдьте в Запорожжя. З проблемою отримання гуманітарної допомоги зіштовхнувся і Володимир Деркач. Чоловік також до Запоріжжя переїхав із села Новояковлівка, що в Запорізькому районі. Разом із односельцями звернувся до голови Запорізької районної адміністрації Олега Буряка. Значить, якщо ти добре, то тобі дають. А якщо ти п'ятами накивав, бо на глазах і скотину побили, лежали під бомбежками цими, і сусідів вроді побивали, так тобі, значить, до побачення. Через відсутність в обласному центрі хабу Запорізького району переселенці із приміських сіл не можуть вирішувати свої нагальні проблеми, каже Володимир Деркач. Це ж треба якось організувати, щоб воно десь було, це місто, де воно то є. Перелік вже людей цих є, що в Запоріжжі, наприклад, живуть. І вони десь прийти повинні і прийти зареєструвати, що така та таке, тоді буде зрозуміло, скільки людей тут в Запоріжжі, правильно, виїхало там із тих, з нашої території. За словами Олега Буряка, Запорізький район не окупований, тому в обласному центрі немає районного хабу. Сам Запорізький район у нас, хоч і по статусу, він знаходиться в зоні бойових дій, але бойові дії на території Запорізького району не ведуться. Є Гуляйпіля. Гуляйпіля теж не окупований, бойових дій у них там немає. У них виїхали голови громад, і вони базуються на території районної державної адміністрації Пологовська або Васильівська або Мелітопольська. І вони кожний голова зустрічає своїх, які виїхали. У них є списки до тих всіх людей, і вони з ними спрацюють. І централізовано привозять на ці хаби, і там розподіляють. У мене нема потреби сюди звозити гуманітарну допомогу. Ми напряму віддаємо головам громади, і вони по території. Гуманітарної допомоги, що надходить до Запорізької області, бракує, аби забезпечити потреби населення, каже Олег Буряк. Я бачу, який ресурс є в облдержадміністрації зараз. Я не бачу на зараз, поки що, я не бачу в тому об'ємі, щоб можна було б всі питання задовольнити. Тобто я розумію, що мені потрібно буде іскати додаткові можливості ресурсу, в плані самих продуктів. Одне з промислових підприємств Запоріжжя готове надати прифронтовим громадам до 15 тисяч продуктових наборів. Таких у Запорізькому районі 7, повідомив наступного дня Суспільному Олег Буряк. Нині адміністрація збирає дані щодо кількості жителів приміських сіл, які отримали у Запоріжжі статус ВПО. Вирішують також, як забезпечувати їх продуктами на постійній основі. А питання, чи з'явиться в обласному центрі хаб Запорізького району, залишається відкритим, зазначив Олег Буряк. Ольга Ларіонова, Андрій Варіонов, Суспільне, новини Запоріжжя.